15-річна Діана викладає у форму шар шоколаду. Я намастила форму шоколадом, посипала шоколадом таким твердим, а тепер я його зверху намащу. Шоколадні солодощі Діана разом з іншими учнями однієї зі спецшкіл області вчиться робити на майстер-класі, який для них зорганізували учасники школи волонтерства, що при педагогічному виші. Наші студенти підготували майстер-класи малювання кавою, подарували діткам маленькі шоколадні подаруночки, де можна виготовляти в рамках свої шоколадні цукерки, свої шоколадні вироби. Цього разу ми вирішили обрати спеціальну школу, тому що тут старші дітки, з якими хочеться поспілкуватися, так як ми педагоги, хочеться дізнатися про їхнє життя, як вони живуть, чим цікавляться. Вихованці спеціальної школи також приготували подарунок для волонтерів, співали новорічних пісень, читали вірші та грали на музичних інструментах. Дітки дуже люблять, вони чекають гостей. Не просто чекають гостей, а хочуть і гостям теж зробити свято, і їм підготували тому такий невеличкий вітальний концерт. Наша школа для діток з особливими освітніми потребами. Це спеціальна школа. На сьогоднішній день у нас 97 діток. Вони навчаються, як ви бачите, співають, танцюють, виховний процес відбувається, корекційного спрямування школа. По завершенні волонтери вручили дітям подарунки. Софії дісталися гольф, лосини, теплий костюм та солодощі. Свого захоплення дівчинка не приховує. Брати Влад і Коля отримали у дарунок іграшки, одяг та портативну колодку. Машинку. І таку машинку. Лопату. Костюм. Мені машинка сподобалась. Подарунки волонтери купували спільно з вінничанами, каже Ярослава Пилипенко. Про збір оголосили в інстаграмі. У списку було усе, про що просили діти. Підготували багато подарунків, кожний написав свої побажання і те, що він хоче отримати в подарунок, і ми вирішили здійснити мрії дітей. Свято мені дуже сподобалось. Найбільше сподобалось це робити цукерки, малювати візерунки в кавою. Андрій Коник, Вадим Новомчак, Суспільне новини, Вінниччина.